Поліомієліт – високозаразна вірусна інфекція, яка може спричинити параліч, а інколи навіть призвести до летальних наслідків. Поліомієліт – це досить серйозне захворювання. Це типова кишкова інфекція, але проявляється вона ураженням нервової системи. Захворіти поліомієлітом можна навіть через неякісні продукти харчування. Можна ним захворіти, якщо ми заражаємося через побут, через воду, через заражені продукти харчування. Діагностувати зараження цим вірусом на ранніх етапах складно. Діагностуємо поліомієліт, коли йде ураження нервової системи. Ураження нервової системи – це є стійкі паралічі, які можуть привести до повної інвалідізації, до деформації кінцівок. І в декотрих випадках вражається центральна нервова система і може навіть виникнути смерть пацієнта протягом буквально декількох годин. Ліків від цього страшного захворювання не існує. Вона не лікується. Тобто, якщо ми маємо хворого на поліомієліт, то або це безсимптомна така абортивна форма, яка припиняється сама, або це паралітична форма, специфічної терапії немає, ніяких препаратів немає. То вберегти своє життя від поліомієліту можливо, якщо вчасно вакцинуватися. Повністю захистити себе від цієї хвороби можна, і це такий оптимістичний взагалі фактор. Тобто, якщо людина, дитина вакцинована, але не одноразово, нормально повністю пройшла, то на 100% від цієї хвороби батьки можуть захистити дитину. Найбільш вразливими до захворювання є діти. Взагалі до нас у відділення поступають діти від місяця і до 18 років. Хворіють в більшості діти дошкільного і шкільного віку. В переважності, я вважаю, що дошкільного віку більш вразливі. Вберегти себе та своїх близьких від цього важкого захворювання може кожен. Для цього просто потрібно слухати рекомендації лікарів та вчасно вакцинуватися.